Дефіцит кадрів на ринку праці змінює стереотипи. Ті вакансії, що роками вважалися чоловічими, активно освоюють українки. Перенавчаються і працюють фізично. Хто вони – жінки нетипових професій? І що кажуть про свою роботу? Далі у матеріалі кореспондентки ТСН Карини Вакорєвої. Це Софія та її австрійський помічник – робот-вогнеборець. Яскравий і компактний, здатен розвіяти димову завісу, евакуювати автівку чи загасити полум'я. Але головна його задача – зекономити рятівникам сили. З машини сидиш, джойстиком керуєш. І все ти бачиш з дрона зверху і з робота камери. І максимально зручно. Утім, вражає не техніка, а фах та вік Софії. У свої 22 вона перша в Україні операторка пожежних роботів. З самого дитинства була така трішки як хлопчик. Професію теж вибрала таку не дуже жіночу. Про кар'єрне рішення Софія не шкодує. Каже, хлопці у підрозділі її підтримують, а інструктори хвалять. Звичайно, важко, але в нас доволі хороша фізична підготовка. 450 робіт. Серед них зварники, нагрівальники металу, ковалі, теслярі. У реєстрі для жінок наклали табу навіть на професію водолаза. Зараз же можливості працевлаштування для обох статей законодавчо не обмежені. Але відгомін минулого про професії не для жінок створює нові виклики. Зокрема, через мобілізацію у стереотипно чоловічих сферах фіксують брак кадрів. Повномасштабна війна з Росією значно вплинула на гендерні стереотипи. В армії, де вважалося раніше служать переважно чоловіки, зараз близько 70 тисяч жінок. Національний день захисників перейменували у День захисників і захисниць, а в серпні 23-го у війську затвердили жіночий однострій. Карина Вакарєва, Тетяна Хомич та Роман Рєба. ТСН 1+1, марафон. Єдині новини.